Всім добрий день, Тайвс на своєму каналі. До вашої уваги хочу показати сьогодні пилочку таку під назвою як PowerTech. Це той же самий Enchi, такий синій є, 2-кВт, PTQS2040. Пити, ну якось так, ну, можливо неправильно щось прочитав. По суті пилочка досить по суті зручна, досить маневрена і досить надійна, досить така як для Enchi, досить класно зроблена, як на мене, така якби живуча пила, будемо казати, навіть дуже. По суті, яка тут фішка, якби цю пилочку, що розібрав, вона по суті в ідеальному стані, але навіть якщо вона в ідеальному стані, все рівно прийшлося якісь елементи замінити. Тобто, видно, що нею практично не користувалися, але от насос засох від старості, тобто його треба або розмочити, або поміняти на другий оригінальний. Тобто вже як накаються гроші. Так, і друге питання це, до прикладу, якби поміняти шину, ланцюг поставити, щоб нове було. Ну і можливо, навіть прийдеться оригінальну шестерню поміняти. Бачите, вона насос заклинув і так би трошечки було тертя. Так, по суті, тут до якоря нема смислу лізти, тому що тут ніякого пороху нема, все суперово. Бачите, стан нової пили. До речі, вона включається двома ручками. Тут є ще така водоручка маємо. Для техніки безпеки одна кнопка включається, а тоді другою. Цією кнопкою відключається, і вона плавно зупиняється. Так, це ще який це рік? Це 2005 рік, 2 кВт, 400 мм, 22 метри в секунду. Досить дуже класні показники електропилки. Так, от дивіться, так покажу на сонце, як виглядає. Так, а чим її по суті плюс досить великий? Бачите, вона є оця от шестерня, яка заложена, ця зірочка, виходить, на валу. Зверху такі от три кольця є, виходить, вони волі півмісяця зроблені. Коли йде нагрузка, якби виходить, я так розумію, що вони звужуються, і виходить, оця зірочка пробуксовує. Алюмінієвий корпус виходить, і за рахунок того, по суті, вона отак от довго ходить. Досить такий простий і надійний, будемо так казати, підхід. Плюс тут чотирціонна пружина на валі стоїть. Також, по суті, шестерня має здатність буксувати, якби. Так що, дуже дякую вам за увагу. Все, будь ласка, дякую вам. Гарного дня вам. Дякую. До побачення.